В ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. У Рівному повідомили про замінування управління патрульної поліції області, що на вулиці Степана Бандери. За словами начальника управління Сергія Марчука, повідомлення надійшло о 14:20 на офіційну електронну адресу установи. Патрульних, а також технічний персонал було евакуйовано. На місце прибули машини рятувальників швидкої допомоги та газової служби. Вибухотехніки з собаками обстежили приміщення та подвір'я управління. Як повідомив Сергій Марчук, вибухонебезпечних предметів не виявили. Миттєво було відреаговано, всі були на місці, були евакуйовані, прибули всі служби. Вибухотехніки обстежили, нічого не виявили. Ну, більш за все, це був чийсь злий жарт. Надіюсь, його цю особу покарають. Таке повідомлення пройшло не тільки в управління патрульної Рівненської області, а ще в декілька державних установ, не в нашій області. І повідомлення містило там характер, що ви заміновані, швидко евакуюйтесь, а ні, то всі подохнете. У Рівному обікрали офіс громадської організації «Солідарність», яка співпрацює зі штабом президентської партії. Підозрюваних затримали. Інцидент стався ще 25 лютого, розповіла пресофіцерка поліції області Марія Юстицька. Всередину злодії проникли, зламавши вхідні пластикові двері. Спершу правоохоронці розшукали підозрюваного 21-річного жителя села Кідри Володимирецького району, а сьогодні затримали і його 23-річного спільника, який здав вкрадене в ломбард. Цю інформацію підтвердив і речник обласного осередку партії Андрій Андрущук. Він зазначив, що із офісу на Петра Могили злодії викрали два ноутбука. Ну, жодним чином з політикою ми це не пов'язуємо. Це прості крадії залізли в офіс. Хмельницький міськрайонний суд взяв під варту начальника Рівненського військового полігону Олександра Ніколайчука, а також відсторонив його від займаної посади. В обох випадках йдеться про термін у 2 місяці. Про це Суспільному повідомила речниця суду Алла Плінська. Вона додала, що обрання запобіжного заходу вчора тривало впродовж 4 годин та закінчилося о 7:00 вечора. Суддя прийняв рішення і про заставу для полковника у розмірі 384 тисячі гривень. В разі внесення застави відповідні обов'язки будуть покладені на таку особу, а саме не відлучатися з місця постійного проживання, у разі зміни місця проживання повідомляти слідчого, прокурора, суд і утримати від відвідування місця роботи. Ми також зв'язалися із захисником Олександра Ніколайчука Михайлом Іванцевим. Адвокат зазначив, що коментувати будь-що поки не може без погодження із клієнтом. Тож, чи подаватимуть апеляцію на це рішення, додав, можливо, прокоментує завтра. Як ми повідомляли раніше, полковника затримали у неділю зранку. Його підозрюють в отриманні хабаря в розмірі 10 тисяч доларів. Їх полковник нібито вимагав за отримання від підприємця та підписання договорів про закупівлю та монтаж обладнання з відеонагляду. Затримали Олександра Ніколайчука під час одержання другої частини грошей у сумі 7 тисяч доларів. За даними сайту «Прозоро», наприкінці минулого року військова частина А4152 укладала 21 договір з 2 підприємствами на поставки відеокамер та іншого обладнання для відеонагляду. Йдеться про суму понад 3,5 мільйона гривень. Обидва товариства з Києва – це ТОВ «Секур Інтеграція» та ТОВ «Технонорм». Пам'ять українських націоналістів, які загинули в Бабиному Яру, вшанували сьогодні в обласній науковій бібліотеці. Нагадаю, у лютому 1942 року від рук нацистів там загинуло 621 учасник українського підпілля. Серед них поетеса Олена Теліга. Під час вшанування школярам розповіли про події того часу. Протягом вересня, листопада, далі в січень, лютий 1942 року. Відомо поки що історикам, такий період, ця трагедія українського народу замовчувалась. Адже в тій трагедії загинули десятки та сотні тисяч людей. Євреїв, українців, росіян, білорусів, циган і інших представників інших національностей колишнього Радянського Союзу.
19 претендентів на посаду інспектора патрульної поліції дійшли до третього етапу відбору здачі тестів з фізичної підготовки. Загалом, з моменту оголошення до набору, який стартував на початку лютого в патрульну поліцію Рівненської області, свої документи подало півсотні охочих. Після тестів на знання законів та медичної комісії претендентів залишилося 19. Як сьогодні вони здавали фізичну підготовку, дивіться далі. Рівне, стадіон «Авангард». Сьогодні тут претенденти на посаду інспекторів патрульної поліції здають нормативи з фізичної підготовки. До цього етапу, який є третім у відборі, дійшло 19 хлопців та дівчат. Під номером 14 – Андрій Ляшко. До Рівного він приїхав із Сарн. У мене багато знайомих служить. Їм все подобається, і я для себе прийняв таке рішення, що я теж хочу служити на благо країни нашої. Ні? Багато є людей, які не сприймають цю національну поліцію. В інтернеті можна бачити ролики, але хто, як не поліція, змінить нашу країну. А зарплата яка не мала буде? Яка там? Зарплата мене не цікавить. Цікавить, але це не першоплавно, це точно. Сьогодні претенденти здають силові вправи та біг на дистанціях 100 метрів та 1 кілометр. Поступила на економічний, поняла, що не моє. Економіка, гроші економити – це одне, а працювати економістом – зовсім друге. І бачу, є вакансії, тому що мене попробувати. Краще попробувати і пошкодувати, ніж взагалі не попробувати. І все життя розуміти, що ти втратив можливість. Саме страшніше – це фізвиховання. В школі не дуже займалася фізкультурою, через те якось сели – все добре. Я дуже довольна, я така довольна, що капець. Все пройшла, все здала і не вмерла. Загалом, з моменту оголошення до набору, який стартував на початку лютого, в патрульну поліцію Рівненської області свої документи подало півсотні охочих. Після тестів на знання законів та медичної комісії претендентів залишилося 19. Є в нас 10 вакантних посад. Звичайно, перші набори було набагато більше, була більша конкуренція. Але як-не-як конкуренція є, рахуйте, на одне вакантне місце дві людини. Надіємося, що в подальшому буде більше людей йти до нас. Я думаю, що доволі непогано. А чому, вважаєте, зменшилась кількість претендентів? Багато, розумієте, є всякі нюанси, не будемо про це обговорювати. Далі претендентів очікує розмова з психологом та завершальний етап – співбесіда. Хлопці та дівчата, які отримують роботу в патрульній поліції, нестимуть службу у Рівному та Сарнах. Новобранці замінять тих, хто звільнився. Як повідомив керівник патрульної поліції області Сергій Мерчук, у минулому році від них пішло 60 людей. Тетяна Климчук, Сергій Савта, новини ЮА Рівне. П'яте місце посіли рівненські пістолетники Олег Омельчук та Оксана Ковальчук на етапі Кубка світу з кульової стрільби, що триває у столиці Індії Нью-Делі. Цей результат вони показали у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів у так званому міксі, тобто змаганні змішаних чоловічо-жіночих пар. Золото завоювали індійські спортсмени, срібло – китайські, корейці були третіми. До цього Олег та Оксана виступали в особистому заліку, втім пробитися до фінальної вісімки не змогли. Ковальчук на 10 метрів був 9-м, а Ковальчук – 13-ю у стрільбі на 25 метрів. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екранах. Долучайтесь до нас і в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось!